12 років він був улюбленцем публіки. Його знав кожен глядач Сан-Дієго. Століть писки. Рон Бургунді говорить. Поки в його житті не з'явилась вона. Щоб я провалився. І не зруйнувала все, що він так сильно любив. Як ти могла таке зробити? Тепер ти щаслива? Війна почалась. Вілл Фаррелл та Крістіна Епплгейт у комедії «Телеведучий». Завтра о 21:00. Дивись на Zoom.